Христос народився. Дорогі христі, брати і сестри, сьогодні вівторок, 24 січня 2023 року, а в Україні вже 335-й день великої повномасштабної війни. Знову впродовж вчорашнього дня, цієї ночі, по всій лінії фронту йдуть дуже важкі бої. Найважче нашим хлопцям є на Донеччині і Луганщині. Нашими молитвами, нашою працею, нашою самопожертвою ми хочемо підтримати наших військових, які сьогодні своїми грудьми захищають наше життя, нашу свободу. Знову ворог обстрілює майже всю територію України, особливо прикордонні, прифронтові міста і села. Лише вчора за один день ворог наніс 9 ракетних ударів по Донецькій, Запорізькій, Харківській областях. А скільки випущено снарядів з артилерії, з інших видів зброї, то вже годі і порахувати. Молячись за тих, кому найважче, підтримуючи тих, хто бореться, ми сьогодні хочемо сказати на цілий світ, що Україна жива, Україна бореться, Україна стоїть, Україна молиться. І ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі і можемо далі працювати, служити Господу Богу і своєму народові. Ми з вами продовжуємо роздумувати над даром тайних хрещення, тому що знаходимося у літургійному періоді посвяття свята Богоявління, свята Йорданського хрещення нашого Спасителя. Ми з вами роздумували над тим, що з нами відбулося в момент нашого хрещення. Ми з вами говорили, що таїнство хрещення є фундаментом християнського життя, нашим життєвим завданням, що нашим завданням є ділитися даром віри. Кожен християнин повинен інших людей, які ще не охрещені і не знають ще нашого Спасителя, його істини, привести до цієї купелі відродження. Але сьогодні хочу з вами роздумати над ще одним дуже важливим даром, який ми, як християни, отримали у хрещенні. Це є дар, який кличе до єдності. Той християнин, який не дбає про єдність між християнами, ну десь до кінця не розуміє того дару Божого, який він сам отримав у хрещенні. Ми віримо, що усі ті, які у Христа охрестилися, усі ті, які у нього задягнулися, саме у тайні хрещення всі є єдині. Навіть тоді, коли між нами, між християнами сьогодні існують дуже багато поділів, дуже багато протистоянь, сьогодні Христова Церква розділена на багато конфесій, але все ж таки святі люди кажуть нам, що на щастя, церковні поділи не досягають аж до небес. Церковне тіло є розділене у своєму земному вимірі. А ми, християни, мусимо змагатися до єдності між нами. Тому що це є та молитва, те завдання, яке залишив нам сам Господь Ісус Христос. На Тайній вечері Він молився до свого Отця за учнів і каже: «Хочу, щоб вони були єдині, Отче, як ми є єдині». Це завдання, яке лишив Христос нам, християнам, ми намагаємося і сьогодні здійснювати у окремому міжконфесійному русі за єдність між християнами, який називається екумінізмом. В тих днях якраз добігає завершення щорічний тиждень молитов за єдність між християнами. І ми сьогодні хочемо усвідомлювати, що те, що єднає усіх християн, це є спільне хрещення. Тому що кожен, хто був охрещений водою через поливання водою чи занурення із призиванням Святої Троїці, той отримав дійсне, справжнє таїнство хрещення.
Ми і сповідуємо, що навіть мирянин може дійсно охрестити того, хто шукає хрещення, коли поливаючи чи занурюючи у чисту джерельну воду кандидата до хрещення, вимовить таку формулу. Хрещається слуга Божий чи слуга Божа, і тут кажемо ім'я, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І тому це таїнство хрещення, яке дійсне у всіх конфесіях, які здійснюють хрещення у такий спосіб, є тим, що єднає усіх християн, є фундаментом оцього руху за єдність між християнами. Можемо сказати, що цей рух за єдність, це сповнення наказу Христа, щоб усі були одно, є таким давнім, як давньою є спільнота Христових учнів, як давньою є спільнота Христової Церкви. Бо у всіх часах, у всіх віках виникали різні поділи, різні роздори. Але тайна хрещення, печать якої ми носимо у своїй душі, просто не дає нам заспокоїтися. Вона палить нас вогнем Духа Святого і штовхає шукати тої єдності. Бо кожен християнин вірить в Бога Отця і отримав усиновлення Божественне у тайні хрещення. Ми всі віруємо в воплоченого Бога, нашого Ісуса Христа, в ім'я якого ми хрестилися. Ми всі носимо одного і того самого Духа Святого, того дару усиновлення. Тому каже апостол Павло, що є один Господь, одна віра і одне хрещення. Особливо в Україні ми бачимо, як єдність між християнами є запорукою єдності нашого народу. Наш праведний митрополит Андрей Шептицький у своєму посланні «Як будувати рідну хату» стверджував, що єдність національна основується на єдності церковній. І за ту єдність ми сьогодні мусимо боротися, над нею працювати, її будувати. Ми сьогодні просимо, Господи, поможи нам, християнам третього тисячоліття, знайти бажану єдність і сповнити Твоє завдання, Твою молитву, щоб усі були одно. Боже, поблагослови наш український народ, наше військо. Подай нашому багатостражденному людові, нашій батьківщині, Твій справедливий небесний мир. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його.